Христос Воскрес! Воістину, на правду Воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні і героям Богом, Богородицею, Тарасом Шевченком, Іваном Франком та Степаном Бандерою слава! Щирий привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська всім патріотам України насилаю я, генерал капелан ОГР Борис Голодюк, Павло Дністер, у восьмому фільмі за пророче сни і видіння про України Богом спасіння. Каже генерал Дністер, сьогодні ми маємо першу неділю травня, третє число, ім'я Пресвятої Трійці, дорогі українці, 2020 року. Цей фільм третій виходить, в сьогоднішньому дні знятий, вийшов фільм «Поклик Христа і упав», нагадаю вам, я 798-й, подивіться його, постарайтесь зрозуміти те, що я там говорю. І в попередніх відео моїх. Потім вийшов сьомий фільм цього циклу, власне, що Божа Мати благословила зняти. Зараз восьмий фільм. І хотів би я вам нагадати, що у попередньому фільмі я сказав за пророчі видіння чуда, які були зв'язані із каменями, що саме мені найбільше Бог дає. І Божа Мати у своїх з'явах, саме камені ті, на яких видно ікони Бога святі. Ну, це на славу п'ятого Євангелія, як кажуть, бо ікони Божі – це п'яте Євангелія, розумієте? Як важко дитині щось прочитати, перше Євангелія від Матвія, так, Святе Письмо, друге Євангелія від Луки, третє – від святого Івана Богослова, який найбільше жив, і перед тим Євангелія Марка є. І є Євангелія, що сам Бог дає, і дають Божі люди, які Бога бачили, які чули, яким в видіннях були певні Божі ікони, а також Бог дає створення нерукотворних ікон на деревах. Найбільше тих нерукотворних ікон створюється в Галичині, в Прикарпатті. Маю вам нагадати, перша нерукотворна ікона, я розповідав, була створена на плакучій вербі, неподалік місця, де являється найбільше в світі Бог і Божа Мати, біля міського озера, крайня плакуча верба, і там є поляна сонячна, на якій є два камені, один помальований золотом, інший сріблом. На золотий камінь являється Ісус, на срібний Божа Мати. Умовно так, якщо сказати, золотий камінь у бік є села Лисець. Лис, ви знаєте, жовто-золотистий такий звірець. Значить, а інший камінь срібний є у бік села Вовчинець. Ви знаєте, що вовк то срібно-синій, власне, звірець. І в тій ситуації деякі люди, які прибувають на ті місця, їм були ті чуда, що вони знаходили, і мені Бог давав саме на цьому місці камені особливі свої, і деяким людям, що я їм передавав. Ну, я не буду, тих випадків було в моєму житті, власне, близько двох десятків. І, власне, хочу тільки сказати, що Божа Мати благословила каміння чудотворні переслати саме з Івано-Франківщини, де головний керівник нашої області за Боже благословення буде Олекса Добуш, псевдонім якого буде Іван Камінь. І саме в нашій області є камінь Олекси Добуша, який чудом Божим Олекса Добуш, не торкаючись його руками, а на відстані, сказав людям, власне, що той камінь на свято Спаса, час його молитви, переміщений по небу через гори над верхами смирічок, буде по Слову Божому, щоб люди не дивували, що це якесь ворожбитство, бо Ісус сказав, це написано в Євангелії, що якщо віра ваша буде як, хоча б як гірчичне зерно, то скажете горі переміститися, значить, з одного місця на інше, то гора переміститься. Олекса сказав, що його віра мала, хоч він великий творив чуда з Божою поміччю, але віра більша, ніж багатьох людей разом взятих,
І за вірою його, все-таки, яка десь приблизно як то макове чи гірчичне зерно, він робить таке чудо останнє за рік перед своєю смертю, яка у часі серпня буде, коли його обрешуть злі люди, що він нібито до коханки ходив, і за це, її чоловік, тої жінки, нібито його убив. Так воно і сталося, ви знаєте, що подружжя Звінчуків, чоловік і жінка, обрехали нашого народного героя, запросили його додому, що нібито в них там якийсь спір, і самі домовились за те, що Олекса Довбуша вони уб'ють. І коли опришки почули, що Олекса Довбуша смертельно ранили, вони хотіли вбити тих Звінчуків. Олекса сказав: не беріть гріх на душу, Бог допустив, що я знав, що я вмерти мушу, а їм хай Бог воздасть те, що вони заслужили за своє це діяння зле. Ну і ми знаємо, що особливо прокляття Боже є на роді з прізвищем Звінчук, але водночас я говорив, що є і деякі ті люди з тим прізвищем, які через певну покуту здобувають ласки Божі, і Бог покаже, що хто є з того роду за добро, як з кожного роду нашого народу, з кожного прізвища, так? Хто нас за зло? Як я казав, що є прізвище Шевченко популярне в Україні, але не всі Шевченки гідні тої шани, що Тарас Григорович Шевченко і Тарас Ярославович, наш герой, один єдиний з воїнів ЗСУ, який мав прізвище і ім'я нашого великого кобзаря. Власне, а ви знаєте, що є ще інші Шевченки. Не буду уточняти, які саме злі особи серед них є, але так само і по інших прізвищах, в тому числі і з прізвищем Голодюк, власне, навіть з прізвищем Бандера, не всі з тим прізвищем є заправди добра еру і так далі. Але і так само з прізвищем Довбуш. Але певний час ці прізвища були небезпечні, як ви знаєте. І повернемось до того, що саме в нашій області Бог почав давати чуда створення ікон на каменях, про які розповідав вам я. І особливо красиве чудо було отримання оцього каменя, де видно, власне, Ісус і Божа Мати. Ось тут, ось вони зверху, святий Йосиф. Тут ніби так в зворотньому, так, порядку, і поруч власне царі і багато інших ангелів моляться. Ну це не можна підробити, розумієте? І яка суть нечистій силі робити ікони Ісуса, розумієте? Щоб його прославляти, щоб ці фото, як сказала Божа Мати, хто буде перезнімати, собі мати, то буде чудо, що ті фото будуть світитися. Так само, якщо люди будуть перезнімати фотографії першої нерукотворної ікони у нас, яка є на плакучій вербі, що на ній з'явиться образ «Достойно є воістину величати тебе, Богородицю». Власне, ось ця верба, і ви бачите, що ось тут уже Бог так дав зняти, що видно справа Матінку Божу, зліва Ісуса. Ну, не кожному це так вдається, і якщо по пікселям розібрати, тобто по складникам цієї фотографії, то видно, що це не є якась фотокомбінація. І розповідав вам я, як у бік тої, як ви молитесь, бік тої ікони, лицем дивитесь, то ви дивитесь на сонячну поляну, і на цю сонячну поляну Бог благословив встановити хрест. І дерев'яний, той хрест простояв 111 місяців, потім він був замінений на металевий і поставлений біля іншого каменя, каменя Богородиці. І щоб люди вже молились бік озера. Спочатку люди молились у східний бік, у бік Дністра, Дніпра, а потім уже в бік озера. І, власне, було чудо затерття очей сатани. Бог дав мені зняти неймовірне відео, про яке я розповідав. І в тій ситуації були інші чудеса, коли Божі камені передавав я, маю нагадати,
один в Київ, один в Одесу, і один в Самбір, і один село Росільна. І ніби такі чотири точки, як чотири сторони Христа, і посередині саме місто Франківськ. Ну і якраз, якщо так подивитись, то Самбор, власне, ось тут так, потім Київ, потім Одеса і потім, власне, Росільна. І селі Росільна – це третя стація хресної дороги, 123-кілометрової, якщо йти за годинникою стрілкою. Якщо проти годинникою стрілки йти, значить, то тут є 12-та стація хресної дороги, і там наш почесний друг УПА Оксана Ярославна Зваричук знає, що я їй розповідав у 2015 році особливі пророчі сни, коли я бачив, що тисячі, сотні тисяч святих ідуть тою хресною дорогою, і саме там, де її хатина, Бог дає веселку від того Христа до місця, де є церква там стара, і чи де має стати церква нова, де має зійти чудохрам. І, власне, Бог показує нам, що Він з нами особливо. І ще тоді Божа Мати благословила, тобто 5 років цього року є, як є пророцтво від Бога про те, що мають засіяти потоки Дністер, Дніпр і Буг, і їхні притоки в ніч перед тим, як мають воскреснути наші герої святі до нашої землі. І це пророцтво було дане саме в серпні, хоча перше воно здійснено було у травні, у 1016 році, коли світилися тіла Бориса і Гліба, і від них світилася по Божій волі вода річки, яка називалась Славутич, потім вона мала назву Борисвен від слова Борисове світло. І потім, щоб забули люди цю подію, почали називати Дніпр, Дніпро, від слова «дні пророчити». Тобто за ті дні, коли будуть світитися потоки, так буде. І було названо річку потік Дністер від того слова, що саме і попри ту річку будуть йти такі пророцтва, які будуть стирати ідеї злих людей. І що злі люди будуть бажати одне зробити, але Бог, Божа Мати зроблять так, значить, щоб перемогли вони, Божі люди з ними, і щоб Бог і Божа Мати в найважчий час до нас прийшли, коли буде здавати, що все біда. І сьогодні у 798-му фільмі говорю я, як нам заготовили, власне, впродовж 4 років, нібито, насправді вони це хочуть зробити форсовано у цьому році, до кінця року провести масову вакцинацію, після якої люди проживуть не більше року, якщо не приймуть проти отруту, саме ті, що їм потрібні злим людям для вижиття їхнього, для обслуги, що самі злі люди цю вакцину приймати не будуть. Розумієте? Я бачу, по Франківську ходять деякі євреї, в тому числі головний равен Франківська, Мойша Колесник, без ніяких масок, вільно, розумієте, собі йде, значить, долає там кілька кілометрів, ну, десь близько 2 кілометри шляху, що він живе, значить, і ніхто його не зупиняє, ніхто, значить, претензій до нього немає, значить, чому він не в масці, і чому, коли з людьми спілкується, значить, стоїть на близькій відстані і все таке інше, розумієте? Тому що це дурисвітство є для задурення більшості людей, для перевірки, хто прийме оцей порядок злих сил, розумієте, які на землі хочуть робити свої діла злі. Ну і хочу вам нагадати, що особливо сказати, що в 2017 році була з'ява до мене святої родини, до мене, що я був посвячений на ім'я
Павла як головний священник мережі УНУПА. Була з'ява навесні, саме у квітневі чи в травневі дні у селі Павлівці святої родини, і була передана мені чудом Божим. Ісусик залишив ніжку свою, трьохрічний, маленький, на землі, і після того у білому камінці я показував її. Власне, у минулих фільмах моїх, які в більшості ліквідовані на Ютубі. І ще раз вам покажу, що тут видно, розумієте, ікони, які видно не рукотворні. Ви бачите, зліва Йосип, ніб має, справа Матінка Божа, Ісусика тримає, власне. І також, якщо так взяти отут внизу, то видно вже святих, і Ісусик, і святий Йосип, значить, на нашій землі. Ну, Бог дасть, що цей камінь стане кольоровий, дорогі мої. Покажу з цього боку його, власне, що він чистий, і теж на ньому є певні ікони. Я про це розповідав, і співпадає, бачите, з такою, ну, ніжечкою, що роблять діти в пісочниці, саме права ніжка. Також хочу вам показати, що в 2020 році, значить, 3 роки пройшло, і з'явилася свята родина в іншому місці, вже там, де моє село, і село Старий Лицець, між ними є поле, я розповідав. І там вже Ісусик виглядав на 7 років, і там вони були в вишиванках. І тут була в вишиванках свята родина, Пречиста Божа Мати і святий Йосип. І тут цей камінь Божа Мати благословила покласти в цей акваріум і торкнути ніжку Ісусика до ніжки Матінки Божої, бачите? І Бог показав мені, я говорив це в минулому фільмі, значить, як тут вода буде веселково сіяти, аж так, що не буде видно цих рибок, розумієте, що це мені показала Божа Мати, і це чудо буде тривати багато годин. Забув я сказати, що це чудо буде в ніч середина четвер. І, ну, особлива святість, знаєте, цього акваріуму оберігає мене, інших людей, свята вода, а особливо ті ікони нерукотворні, які явлені, і вони подібні, хочу вам показати, що ось тут, як так подивитися, так, значить, то вони подібні, ось так, як подивитись. Ось, що це не можна підробити. Хотів я вам то сказати, дорогі мої, бо це благословила Божа Мати. Далі. Хочу вам показати мій альбом дитячих моїх літ під покровом Ісуса Матінки Божої. Бачите, моя фотографія, коли мені було 7 років. Коли Божа Мати мене порятувала з болота, очистила, значить, осушила, перенесла на кількасот метрів із сонячної тої поляни, саме до того місця, де є та плакуча верба, на якій в 2007 році в День Кобзаря була створена перша в світі нерукотворна ікона. Мої дорогі батьки шлюбовані були в селі Завіздя, вони тайно в обряді в ГКЦ, батько Борис Василь із Білорусі, мама Стефанія Марія, власне, з України. Батько із села, яке поруч містечка Борисів, де особливі сірники робили в Совєтському Союзі, хто пам'ятає, дав Бог мені народитися 1 березня, перший день весни. Значить, ось такий хлопчик я був у 2 роки. Після того, значить, цей фотографії кольоровий, бачите, я зроблений, такий хлопчик, горобчик. А після того, власне, в дитсадку, оце мені 5 років. Тобто, ну, десь таким я виглядав, коли Матінка Божа мене порятувала, після того, як на мені з'явилися родинки. Власне, оце ж десь 5 рочків в мені, це ще дитячий садочок, сонечко,
символічно, що я був в такому дитячому садочку. Перша фотографія моя в вишиванці в першому класі з Оксанкою Візерунка, по-моєму, називалась. Дівчинка та вже забув 70-го року. Значить, і фотографії мої дитячі з мамою коханою. Уже в Бога Святого дитсадок «Сонечко» я розповідав, що тут був кипарис, біля якого матінка Божа виглядала, значить, і ніби мене благословляла, ніби ці піжмурки грала. То так дав Бог, що я, бачите, крайній на фотографії. Власне, і ну, певні історії є з певними тими діточками, що вчилися зі мною. От в першому класі, це вже після порятунку з того болота, що я розповідав, це між першим і другим класом, фотографія моя. Чудом Божим жива моя класна керівничка Поліна Михайлівна Твердохліб. Понад 100 років прожила найбільше зі всіх директорів Івано-Франківських шкіл. Директорка нашої четвертої школи, за яку особливо молився я, бо добра людина була. Певний час, що я малим пустуном був, значить, пожаліла вона мене, то окрема історія, я розповідав, яка сама. Власне, ну і потім в руки свої взяла мене Божа мама, тому що нечиста сила, звісно, мене старалась закрутити так, що я ну, нерозумно робив певні вчинки. Вони не були край страшні. Ну, наприклад, там з цією директоркою була ситуація, коли я по глупоті своїй з хлопцями голосно кричав матюки, розумієте? І потім десь другий чи третій клас. Могли поставити на облік міліцію, там всякі інші злі вчинки зробити, але просто вчителька по-доброму поговорила, що так не гідно робити. Значить, ну, знаєте, пізнання якась гріха, покута за гріх, покаяння і потім виправлення в мене в житті були. І, ну, звісно, перейшли ми жовтеняцькі, піонецькі, всякі оці дурні часи. І хочу вам сказати, що коли Божа мати порятувала мене в 75-му році, це фотографія саме 75-го року, то волосся моє почало кучерявитися. Коли порятунок був в 76-му році, то надзвичайно сильно після постанови Божої, що я буду все жити патріотичніше, святіше, то Божа мати благословила, що в мене така чуприна дуже кучерява зробилась. Ну і на весільні фотографії взагалі, ви бачите, це без ніяких бігуді, такі були кучері, як кажуть, мої. І в цій ситуації я це вам розказав не яку, на якусь славу свою, якийсь там, знаєте, дехто слухає, думає, значить, що тут до Божої слави має ці розповіді. Я розповідаю просто, що в моєму житті були оці випадки усі, які стверджували все більше благодать Божу, що стає на мені і на тих людей, що коло мене, і водночас, що йде велика боротьба зла проти мене, тому що ну, та брехня, яка проти мене йшла в час депутатства мого, в час явного щодення Івано-Франківського руху, то якщо взяти багатьох політиків разом взятих всіх депутатів тої обласної ради міської, то вони знають, що якщо десь там компромат, щось інше, всякі брехні, то не було стільки бруду на них всіх разом вилито, стільки на мене одного. Значить, потім, коли Пресвята Божа Мати благословила мене відійти від політики, таємно діяти як офіцеру капелану у ВРУПА ООН мережі, то нечиста сила взагалі, знаєте, так людей затьмила, так люди задуріли щодо мене, розумієте, що вийти із тої системи темноти дурості, яку їм нав'язали, комплексів щодо мене і подивитися очами, знаєте, незаангажованими, це, ну,
мало хто може зробити, тому що певні речі я говорю, знаєте, з розрахунку, що я не хочу це надзвичайно там сильно модерувати, доводити і так далі. Я говорю, як Дух Святий дає, розумієте? Але більшість людей після тих всіх комплексів думає, що це якась маячня, що таке не може бути, що це якісь видумки, і що це далі під тим гіпнозом, що Голодюку там пороблено на межі тисячоліть, 1999-му, 2000-му році і далі, значить, що його не можна зрозуміти, всі ці моменти. Ну, і крім усього, люди далі є атеїстами, люди не вірять в Бога, люди не вірять в Божі передання, і люди думають, що, знаєте, як в них біда, ось, то треба до Бога йти. А як все нормально, ну хай хтось інший йде. На мені це не стало, як кажуть, та випробування віри, хай докажуть це єпископи, священники, що це треба вірити. Коли вони вже скажуть, коли це церква визнає, як дехто каже, то тоді і ми визнаємо, розумієте? Ну Бог сказав чітко, що самі судіть, що є правда. І, власне, було сказано мною, що з'яви Ісуса, чого я так вам показав, тому що з'яви Ісуса і Матінки Божої Святої до мене із 66-го року, бо 76-й рік, тобто впродовж 10 років, вони були на пальцях двох рук перечислені, розумієте? Це і сни, це і видіння, значить, це було раз у два роки або раз у рік, потім раз у три роки я говорив те, а саме слово Матінки Божої вперше на землі було в 70-му році, коли сповнилось 7 років мені, коли я її явно побачив у видінні. Ось, до того це було в сні, що я лежав під капельницею, розумієте, що я не пам'ятав, повірте. Також я забув сказати, такий випадок був, що коли мені вирізали гланди, я нерозумний побіг їсти вафлі, бо голодний був, і в мене була страшна кровотеча. Я міг тою кров'ю залитися, вдавитися, в тій крові утопитися, що ви знаєте, що гланди вирізають з горла, і коли та кров іде, то можна сплести кров'ю, це біда страшна була. І з'явилась Божа Мати Свята, і вона мене просто благословила і поцілувала. Знаєте, в той час, коли там лікарі перелякані, не знали, що робити, бо це внутрішньо, треба якось кров зупинити. І кров зупинилася, і мати моя розповідала, що лікарі сказали, що це чудо, що у вашого сина така сильна кров, що зразу зупинилися, значить, що вони навіть не втручались, знаєте, що там, я не знаю, що дитині можна давати. Я все забував цей випадок розказати, що цей випадок був саме там, де у нас на вулиці Коновальця є лікарня дитяча, і що після того, як я від Бога, Божа Мати мене благословила повертатись у цей світ, коли я плакав і не хотів повертатися, і коли мама зі мною не говорила з початку серпня, а заговорила перед святом Чесного Христа, що я отямився і заплакав і сказав, я хочу до Бога, я бачу Бога. Мені так добре там було. Тобто малим я вже розумів 3 роки, значить я то говорив, белькотів малим, розумієте, мамі. І мама сказала, а я хочу, щоб ти був тут, я тебе дуже прошу, лишайся тут, бо мама була перелякана, що я це тільки сказав і можу померти, розумієте, що вона дуже Бога молила і дуже плакала. І вона це пам'ятала, і вона це мені розповідала, я сказав, добре. І, мама нахилилась до мене, я її поцілував і заснув, і вже після того мама сказала, наступного дня почав ворушитися, потім ходити, значить, думали, що там кості мої заніміли, руки, значить, бо я лежав, знаєте, пролітнів, щоб не було все це. Значить, але слава Богу, все добре було, але біля тої лікарні росте дуб, що по ньому, по одному дубу, що на площі Адама Міцкевича росте, я йшов до сонця,
А по іншому дубу сонця я йшов до землі, саме до тої вулиці, і саме біля тої вулиці, біля тої лікарні, зараз є пам'ятник Степана Бандери і хрест, розумієте? Тобто для мене цей хрест є особливим символом, тому що я долучився до того хреста, що Божа Мати і Ісус дали на моє життя потім, у майбутті, не зразу. І хочу сказати, що саме там неподалік є то Прижківське кладовище, старе, де з'явилися Бог, Божа Мати, біля тополі. І це сталося 4 числа 2009 року у травні. Тобто сьогодні 3 травня. Я це розповідаю, я це згадую, що це особливий етап, завтра буде. Можливо, і у фільмі «Поклик Христа і Упа» я розкажу, як від одної тополі біля могили друга Івана Франка, Івана Бородайкевича, який помер у 1936 році, а був народжений у 1856 році, в тому, що Іван Франко другим був його. І, власне, я про це розповідав, але, знову ж таки, мої фільми, на жаль, ліквідовані в більшості. І як від одної тополі я йшов із Христом до іншої тополі, я вам розповів в одному із попередніх фільмів. І, власне, після того я говорив, як була історія та, і в 75-му році на Різдво тонув я, як Божа Мати Свята мене порятувала в моєму рідному селі, перенесла мене з мого рідного села, власне, хочу показати вам я, в Google карту, і от подивіться, що тут видно ніби як квадрат, і в ньому тризуб, от дивіться, якесь неймовірне чудо, бачите, ніби як тут тризуб, дорогі люди. Ось моє рідне село, село Степана Бандери. І саме тут ви бачите, як цей квадрат розташований, ніби як ромб, так? Ось воно нагадує саме це зображення. І погугліть Новий Єрусалим, але чи ні, пошукайте фотографії, я розповідав на Фейсбуці. І, власне, саме з цього села Божа Мати Свята, коли переходив річку я, от село Завіздя, тут є, власне, кладовище, ось, і тут переходив я річку, і отут потонув був, і Божа Мати мене порятувала, оживила, осушила, показала певні сни, ну, сні показала видіння мені, потім сни після того показала, показала в тому числі мені, 12-річному, мою майбутню дружину, потім уточнила, ну, сні, що я дуже просив, ще аж в 85-му році, вона показала лице дружини моєї, яку я зустрів на вечірньому факультеті, що я мав вчитись саме в тому інституті. Потім по моїх дітях я розповідав, що було мені так, що я сказав, що діти мають вчитись саме Франківською, і там вони мають своїми дружинами зустрітись. Так і сталося, що старший син в інституті собі сподобав дівчину, взяв за дружину Ірину, і молодший син теж в інституті, той педагогічному, а той медичному, власне, взяв собі дружину Мартусю. І слава Богу за те нашому Ісусу. І після того, і хочу показати моїх дорогих синів, власне, старший дуже подібний на мене, молодший на мою матусю, свою бабусю Стецю. Наша фотографія отака шлюбна, гарна. Дай Боже, щоб скоріше значить, Господь прийшов і омолодив людей Божих і повернув тих, які вже в Бога святі. Маму мою дорогу, значить, маму моєї дружини і батьків наших і всіх тих, які були справжні патріоти України, які мають сказати те слово, яке нашу віру, нашу надію, любов і зміцнить, і оновить. Мій рік це особливий, тому що саме в травні 1995-го я був за Божим благословенням, підтримкою наших патріотів, обраний, як я вже говорив, головою українського нацистичного руху, саме на свято Юрія. Тут поруч мене справа найближчий Андрій Твердохліб,
псевдодуб було його мій духовний син, який зараз став добрим священником, але який, на жаль, мовчить поки що за всі ті спогади свої, що ми разом робили добрі справи. І наш поступ триває, нацистичний рух свою позицію тримає, значить, і Бог нам поміг, помагає, ще більше допоможе. Тоді ж, у 1995 році, з'явилася пречудова пісня «Кличе в бій нас Україна, свята мати кличе нас, запрягайте, друзі, коні, спочивати нам не час». Я про це розповідав вам. І думаю, що Бог дав 25 років особливих, коли люди мали зрозуміти, з ким вони, де є справжні Божі сили, а де є ті, які імітатори. І, власне, ось ви бачите мене у формі козацького генерала Соколів у часі походу Дністер 95, який був, і потім Дністер 1997, коли я був посвячений на цей псевдонім Дністер, позивний, священик, якого потім отруїли, батька семи дітей, Іван Багла, я розповідав, у селі Залуково похований тіло його, а має воскреснути він щодо храму, вернутися в своє село, молодий, гарний, люди мають його впізнати, Бога прославляти. Значить, після цього походу, який підняв тисячі людей на ідею більшого служіння Бога, служіння України, молодь нашу дорогу. Дякую особливо я другу Ігору Пушкару, псевдобух, і другу Мирославу Задорожному, псевдо. Його було золотий із Золочнього, сам він був, дорогий побратимій, що той надзвичайно сильний похід ми провели, за який досі засоби масової інформації мовчать, що ніхто після того такий похід не зміг провести, і що в тому поході були особливі знаки Божі, і це все починалося саме літом. І думаємо ми, що саме до літа мав би Бог прийти, і наш такий похід, тоді він тривав 3 місяці, власне, який був особливий, антикомуністичний, християнський, козацький, і були встановлені хрести понад сотню, і вони робили особливі чуда. І також була листівка з образом Івано-Франківської Богородиці, яка має засіяти, від якої люди відчували запахи квітів, благодаті, яка вже тоді робили чуда свої. І в тій ситуації, про ті походи, знову ж таки, в багатьох фільмах були розповіді мої, але, на жаль, ті фільми ліквідовані. Подумайте, чому це робиться, щоб люди не знали справжньої історії. І вперше в цій газеті був надрукований сонцезнак, який має бути тризуб з Христом, і навколо нього герби найсвятіших земель України, що на сонці люди побачать четвер, цей саме знак, і цей знак люди вже бачили у Джублику і приїжджали в 2002 чи 2003 році, СБУшники, КГБісти виясняли щодо початки, піднімали документи, мені свої люди сказали, які є при владі, в тій структурі, де ми печатки виробляли, чи там немає щось сказано, чому ми саме цю печатку прийняли. Наказом Бога, Божої Матінки, тому що на сонці бачили той знак, що Бог показує, що Він з нами. І на формах наших героїв, які воскреснуть не зрувіва сонця неба храмів, я казав, буде на пагоні саме той сонцезнак УПА, що показував я. Тризуб з Христом, і навколо нього, ніби як промінчики, будуть герби українських земель. Голіть, це знак УПА. Можливо, знайдете ще наші статті або навіть відео, де я більше говорю про цей знак, дорогі мої, який вишитий золотими нитками на червоно-чорному прапорі українського націоналістичного руху 2 роки вишивався, і в 95-му році, 21 травня,
Посвячений був у Дзервониці і той прапор наш, і прапор молодіжного товариства «Сокіл». А також прапори кожної області України організації «Сокіл», які деякі ми дали нашим хлопцям, дівчатам, які підтримували в нас у той час, а деякі, на жаль, не змогли ми вдати, тому що протидіяли нам злі люди. І були різні ситуації, коли товариство «Сокіл» наше діяло явно до 1999 року, а потім за наказом Божим було утаємнене аж до часу другого пришестя Бога і воскресіння наших героїв, які очікуємо саме в кінці весні, значить, про що Божа Мати сказала передати вам, щоб молилися люди. Але, на жаль, молитва та мала, не вірять люди в пророцтво УПА, і прихід Бога і Спаса нашого Ісуса Христа мав бути ще в минулі роки, після нападу антихриста Путіна на Київ, після отої зарази вірусу, чіпізації, вакцинації, в час чіпізації, в час вакцинації, нагадаю вам я. Блаженні, хто витримує, як сказано, в той час до кінця не нечисті силі дадуться, а витримують у тому, що докажуть, що вони люди Божі і залишаться в меншості людей і дочекаються приходу Бога, Божої Матінки, воскресіння наших героїв. Вірте, що буде цей неминучий день. І щоб віра ваша була тверда, як камінь, Бог давав саме з Івано-Франківщини особливі чуда. І з каменями, які Божу ласку мав отримати я, які передавав іншим людям. І, власне, саме слово Олекси Добуша, в час з'яви його, гуліть благовість Олекси Добуша, було, що це слово дане вам як хліб Божим людям, а злим людям як камінь, що вони на ньому зуби зломлять, як кажуть. А ви тим каменем відіб'єтеся. Хоч ті камені нібито малі, що я передав, але на них благодать така, що від неї тікає, повірте, невидимо всяка сила зла. І ті люди, які їх мають, ту благодать Божу відчувають. Ну і окрім того, нагадаю вам, що ті камені мають засіяти в ніч, перед тим, як прийде Бог і Божа Мати, воскреснуть герої святі, а можливо навіть і скоріше, власне, за що молим Бога ми, і щоб це було саме у травні. Ну і на сам кінець хочу свою зустріч завершити з вами я у першу неділю травня піснею на славу Пресвятої Пречистої Божої Матері Марії і Синьоока Русого Ісуса Христа, Сина Діді Преславного і Бога нашого Предорогого. Пісня ця написана на Івано-Франківщині поруч в селі Рача. Пісня виконується у час походу до Зарваниці. І дай Боже, що він був скоріше, дорогі люди, саме у цьому місяці. Молю Бога і вірю, що велика ймовірність, що так і воно і буде. Божа Мати, жай Бог.
Разом ми співаємо, радуйся.